Футбол для мене – це як життя. Я все життя я люблю футбол. Це корисно для здоров'я. Ми загортовуємо себе. Людина займається спортом, то в неї стає гарна постава, тобто у неї сильні м'язи, вона менше хворіє. Для найменших учнів держстандарт визначає 3 години в тиждень для занять фізкультурою. Для старшокласників – лише 2 уроки. І медики, і освітяни кажуть, цього недостатньо. Діти ведуть малорухливий спосіб життя, і фізкультура – одне з небагатьох місць, де підлітки можуть побігати та розім'ятись. Однак під пильним оком фахівців. Заміряю пульс, частоту пульсу на уроках. Якщо діти бачу, що я вже определяю візуально. Фактично, якщо дитинка трошки починає блідніти. Це золоте правило, якого пан Юлій дотримується у своїй роботі. За здоров'я і самопочуття дитини на уроці несе відповідальність саме він. Тому важливо правильно підібрати комплекс вправ для дітей, які займаються на фізкультурі у так званих спецгрупах. Вони роблять розминку, загальну розминку. Ну, там я, звичайно, коригую їм кількість бігу, заменшую. Працю з м'ячем. Роблю їм не ведення, а просто там котять м'яч або просто передають м'яч, тому що в них рухливість дуже низька, координація рухів незадовільна така, я би сказав. Я їм просто даю такі посильні вправи, вони окремо працюють між собою. Загальний стан здоров'я дитини визначають медики під час профілактичних медоглядів. Саме вони й вирішують, чи може дитина виконувати усі фізкультурні нормативи і чи може взагалі відвідувати уроки фізкультури. Після проведеного профілактичного огляду дитині надається довідка 086У, яку вона несе в навчальний заклад. І згідно цієї довідки дитини визначається і група здоров'я, і фізкультурна група. Всього є визначено 3 групи – основна, підготовча та спеціальна. Вчителі кажуть, що в 2 останніх займається не більше, ніж 1-2 учнів. З ними не займаються окремо, а просто зменшують навантаження або ж взагалі не допускають до спорту. До спеціальної групи відносяться ті діти, які мають певні обмеження щодо занять фізкультурою і спортом, або які за станом здоров'я не можуть займатися фізкультурою чи спортом. До підготовчої групи, як правило, відносять тих дітей, які, в принципі, можуть займатися в основній групі, але були, наприклад, травмовані, або зараз знаходяться в післяопераційний період. Тобто для них навантаження фізичні в даний момент просто небажані, і їх потрібно обмежити. Вчителі-фізкультурники наголошують, навіть мінімальне фізичне навантаження повинне бути у кожної дитини. В іншому випадку проблем із осанкою та опорно-руховим апаратом не оминути.